Доброго вечора. Сьогодні п'ятниця, 17 квітня, і до вашої уваги інформаційний вісник «Миронівщина», який розповість про останні події в місті та районі. Сьогодні у випуску. Найголовніша подія минулих вихідних – світле Христове Воскресіння, яке з радістю зустрічали всі православні християни, в тому числі і жителі нашого міста. 15 квітня голова Миронівської районної державної адміністрації Ігор Іванович Черногод провів засідання районного штабу з питань надання соціальної та правової допомоги демобілізованим військовослужбовцям, які брали участь в антитерористичній операції, та їхнім сім'ям. В рамках двомісячника благоустрою міста і сільських населених пунктів минулого тижня було проведено декілька суботників. Про податковий компроміс інформує начальник управління законопроектної та роз'яснювальної роботи Департаменту правової роботи Мар'яна Куц. І на закінчення прогноз погоди на вихідні дні від агрометеостанції «Миронівка». Про це більш детально дивіться далі у випуску. Найголовніша подія минулих вихідних днів – світле Христове Воскресіння, яке з радістю зустрічали всі православні християни, в тому числі і жителі нашого міста. Традиційно для кожного віруючого святкова служба розпочинається із синошної, на яку приходять у Свято-Михайлівську церкву ще на 11 годину ночі. Урочисто заноситься плащаниця на своє почесне святкове місце, а потім триразовий хресний хід навколо церкви, який завершується уже у притворі радісним возгласом священника «Христос воскрес!» і багатоголосою відповіддю вірян «Воістину воскрес!». І вже в самому храмі розпочинається величне пасхальне богослужіння, очолюване настоятелем церкви митрофорним протоієреєм Андрієм Олениним. Традиційно у Свято-Михайлівській церкві протягом усієї служби лунають урочисті піснеспіви у виконанні двох хорів – нижнього і верхнього, що створює особливу атмосферу у храмі – радісну, неповторну, наповнює серця всіх присутніх любов'ю і вірою. Великдень відноситься до тих свят, дата яких змінюється кожного року. Зазвичай він відзначається не раніше 4 квітня та не пізніше 8 травня. У перекладі із давньоєврейської мови Пасха – проходження повз, позбавлення. Інші назви цього свята – Світле Воскресіння, Христов день. Великдень пов'язаний з воскресінням Ісуса Христа, а отже символізує перемогу добра над злом і світла над пітьмою.
Христове Воскресіння стало своєрідним свідченням того, що Ісус Христос – це істинний Спаситель, оскільки Він переміг смерть, воскреснувши. І цим Він дав надію всім віруючим людям. Власне, зробив людей переможцями смерті. Адже, відповідно до заповідей Святого Письма, кожна людина протягом праведного свого земного життя може заслужити право на власне безсмертя. Свято Христового Воскресіння символізує перемогу життя над смертю, добра над злом. Це час для переосмислення, прощення та єднання. Це свято свят і торжество торжеств. Для християн Пасха – це символічний дворазовий перехід Ісуса Христа від життя до смерті і від смерті до життя. По закінченню літургії розпочинається, так би мовити, другий етап Великого свята – благословення та освячення пасхальних кошиків, божих земних дарів. Починається воно ще затемно, і тому, коли запалюють свічечки в кошиках біля Пасхи, пофарбованих крашанок, м'яса та іншого начиння, навколо храму утворюються великі кола із мерехтливих вогників, ніби низки намиста, де кожна намистинка особлива, неповторна і в той же час нерозривно пов'язана із іншою, як і всі, хто прийшов того дня до церкви, об'єднані великою радістю Воскресіння Господнього. І знову все на повні груди дихнуло збуджене життям. І кожне серце чує чудо, і світ увесь неначе храм. Горять свічки, блищать ікони, земля в молитві до небес. Христос воскрес, лунають дзвони і спів, воістину воскрес. І лине музика весіння, зринає пісня в унісон. Христос воскрес, бо воскресіння природи вічний закон. Весна – це сонця перемога, у великодній світлий час ми наближаємось до Бога, Бог наближається до нас. П'ятнадцятого квітня голова Миронівської районної державної адміністрації Ігор Іванович Чорногод провів засідання районного штабу з питань надання соціальної та правової допомоги демобілізованим військовослужбовцям, які брали участь в антитерористичній операції, та їхнім сім'ям.
На нараду були запрошені демобілізовані військовослужбовці з Миронівки для з'ясування проблем та нагальних потреб. На порядок денний засідання штабу були винесені наступні питання. Про схвалення проекту районної цільової програми з надання соціальної та правової допомоги демобілізованим військовослужбовцям, які брали участь в антитерористичній операції, та їхнім сім'ям у 2015 році. Надання демобілізованим військовослужбовцям, які брали участь в АТО, та їхнім сім'ям матеріальної, правової і психологічної допомоги. Соціальний супровід сімей демобілізованих військовослужбовців, які брали участь в АТО за потребою. Забезпечення потреб у медичному обслуговуванні та підтримання рівня здоров'я демобілізованих військовослужбовців та їхніх сімей. Оздоровлення та відпочинок демобілізованих військовослужбовців та їхніх сімей. Формування через засоби масової інформації позитивного ставлення до військовослужбовців. Були обговорення питання щодо надання соціальних пільг, санаторно-курортне лікування для військовослужбовців та їхніх сімей, відпочинок їхніх дітей за кордоном та шляхи надання земельних ділянок і виплати грошової допомоги для вирішення соціально-побутових проблем. Голова адміністрації Ігор Іванович Черногод наголосив на тому, що проблемні питання військовослужбовців не залишаться без уваги і будуть вирішуватися в найкоротші терміни. Весняна пора традиційно – це пора наведення порядків на територіях громад, присадибних ділянках, в кожній господі. В цьому році, згідно розпорядження голови Миронівської районної державної адміністрації, з 16 березня по 15 травня в районі проходить двомісячних благоустрою міста і сільських населених пунктів. Минулого тижня, напередодні Великоднього свята, три дні підряд активно попрацювали на території міста організації та установи. Керівництво району та міста не тільки координувало процес проведення необхідних робіт, а й взяли активну участь у суботнику. Голова Миронівської районної державної адміністрації Ігор Іванович Черногод, голова Миронівської районної ради Олександр Юрійович Даниленко та міський голова Віталій Миколаєвич Савенко посадили біля пам'ятника жертвам Голодомору, що в центрі міста, саджанці молодих дубків. І це, мабуть, в певній мірі символічно. Бо ж з давніх давен дуб символізував міць, незламність, силу і довговічність, які оспівані в думах та піснях українського народу. На важливості проведення благоустрою, озеленення населених пунктів наголосив голова Миронівської районної ради Олександр Юрійович Даниленко. Обов'язково треба і нам прибрати місто. І не тільки міста, а всі населені пункти. А весна – це завжди все молоде, омолоджується. Шоста старий Віталій Миколаївич сказав, що підрізали дерева трохи, то нам треба декілька разів більше посадити. Що прийметься, то це на перспективу, це омолодження, це наше життя. І через те сьогодні і далі в такі дні ми проведемо благоустрій, проведемо озеленення. Олександр Юрійович відзначив, що такі роботи будуть проведені у кожному населеному пункті району. Питання озеленення міста давно на контролі міської ради, яка розробила цілий комплекс робіт, що включають як і оновлення старих насаджень, так і посадка нових. На сьогоднішній день ті дерева, які були аварійні, ми десь за два роки, три їх порізали. А порізали таких дерев десь по місту, десь до 300 дерев. Значить, ну, відповідно, приймали рішення, як різати дані дерева. Так, відповідно, і приймали рішення про те, що взамін даних дерев, щоб посадити нові, омолодити. І от за три останніх роки у місті
посаджено десь до 2000 нових дерев. Ну, звісно, з 2000 не всі вони прийнялися, тому що не всі приймаються, а десь відсотковому десь до 60% даних дерев прийнялося. Значить, які ми дерева садили? Ми в основному липу, березу садили. Ну і сьогодні ви ось теж прийшли. Ми посадимо коло нашого пам'ятника Голодомора три дубки. Постачанням саджанців для проведення озеленення населених пунктів району займається Миронівське державне лісогосподарське підприємство. Про обсяг виконаних робіт та наданих послуг нашому кореспонденту повідомив лісничий підприємства Віктор Петрович Головань. У цьому році підприємство було створено культури сіянців сосни звичайної на площі біля 5 гектарів. Також сприяння природному поновленню було підприємство створено на площі 4 гектари. Взагалі на площі 5 гектарів було висаджено біля 35 тисяч сіянців сосни звичайної. Лісокультурні роботи проводяться силами лісової охорони і працівниками лісництва. На даний момент у лісництві працює біля 10 чоловік. Звичайно, як зазначив Віктор Петрович, у цій благородній справі велику допомогу надають жителі району, яким небайдуже навколишнє середовище, стан зелених насаджень. Окрім озеленення міста, в дні суботників були проведені і інші необхідні роботи. Так привели в порядок головні вулиці населеного пункту, зібрали і вивезли підсипні зимові матеріали, землю, сміття. Вичистили та побілили бордюри, стовпи і дерева біля дороги. Навели порядки в паркових зонах міста. Прохід проведених суботників, фронт виконаних робіт нам повідомив заступник міського голови Микола Петрович Даниленко. Суботник проходить вже більше двох неділь. Почали ми із наших середніх сіл, які знаходяться на території міста. Вони прибрали наш парк, прибрали сквери. Ось на сьогоднішній день вийшли відділ культури з будинком творчості на прибирання вулиці Бузнійського, а також ветпрацівники ветеринарної лікарні та районної державної адміністрації. Поряд з нас і з цими організаціями у нас ще працюють комунальне підприємство «Миронівка благоустрій», які працюють на інших вулицях нашого міста. Що сьогодні заплановано зробити? Сьогодні заплановано почистити частину вулиці Бузнійського, почистити тротуари, почистити бордюри під бордюрами і побілити бордюри від центру, від кінотеатра «Колос» до поворота на інститут наш. Це заплановано. Інші на слідуючій неділі заплановано продовження робіт по даній вулиці. Наскільки відомо, що не тільки прибираєте, а ще і заплановано провести насадження, так? Да, це на слідуючій неділі при завезенні дерев будуть проведені посадження дерев у скверах наших, ті, що знаходяться по вулиці Горького, по вулиці Леніна, підсадити частину дерев по вулиці, по парковій зоні нашій. До цього часу в нас працювали, саме активну участь прийняли ще були організації такі, як Пенсійний фонд, Терцентр соціального захисту, які санепідемстанції і лабораторії спільно, які також працювали на благоустрої території, верніше дороги по вулиці Леніна. І поряд з цим працювало і саму активну участь прийняли працівники нашого комунального підприємства «Благоустрій», які зробили значну частину робіт по очистці території нашого міста, та комунального підприємства «Миронівка житло». І на слідуючій неділі планується в нас завершити роботи по благоустрою території кладовища, де приймуть участь ряд організацій нашого міста та комунальні підприємства нашого міста. Відрадно, що до свята наше місто засяяло чистими вулицями, збільшилося кількістю посаджених дерев, вабило на прогулянки у парки відпочинку. Зрозуміло, що за всім цим стоїть щоденна кропітка праця комунальних служб, а в дні суботників і всіх небайдужих миронівчан.
Тож подбаймо і про те, щоб наша Миронівка та і кожен населений пункт району був взірцем порядку і чистоти, а для своїх жителів і гостей – місцем комфортного проживання і чудового відпочинку. Про податковий компроміс інформує начальник управління законопроектної та роз'яснювальної роботи Департаменту правової роботи Мар'яна Куц. Хочу розказати вам про новації у податковому законодавстві, зокрема направлені на врегулювання спорів між платниками податків і податковими органами. Хочеться наголосити на тому, що 17 січня 2015 року набрав чинності закон номер 63, яким внесено зміни до податкового кодексу, зокрема доповнено новим підрозділом 9.2, розділ 20 податкового кодексу стосовно норм щодо застосування податкового компромісу для платників податків, що регулює вказаний законопроект і вказаний закон. Перш за все, ним запроваджено поняття податкового компромісу, зокрема, як режиму звільнення від відповідальності юридичних осіб та фізичних осіб-платників податків, їх службових посадових осіб за порушення норм податкового законодавства, зокрема, щодо заниження податкових зобов'язань з податку на прибуток підприємств та податку на додану вартість за будь-які періоди до 1 квітня 2014 року з урахуванням строків давності, передбачених нормами податкового кодексу, зокрема, статтею 102. Перш за все, хочеться наголосити, що компроміс розповсюджується виключно на факти заниження податкових зобов'язань з двох платежів – з податку на додану вартість та податку на прибуток. Перший – пов'язаний у зв'язку із завищенням податкового кредиту, другий – у зв'язку із завищенням витрат, що враховуються при визначенні об'єкта оподаткування. Під строками давності, згідно податкового кодексу, зокрема статті 102, розуміється визначення грошових зобов'язань протягом 1095 днів, що настає за останнім днем граничного строку подання податкової декларації, а якщо така декларація була подана, за днем її фактичного подання. Що ж стосується поняття юридична відповідальність? Це перш за все звільнення від фінансової, яка передбачена податковим кодексом, адміністративної та кримінальної відповідальностей. Зокрема, діяння, вчинене платником податків або його посадовими чи службовими особами, що призвело до заниження його податкових зобов'язань з податку на додану вартість або податку на прибуток, якщо такі зобов'язання уточнені в рамках процедури податкового компромісу, не вважаються умисним ухиленням від сплати податків. Таким чином, платник податків, подавши уточнюючи розрахунок в межах процедури податкового компромісу, звільняється від відповідальності згідно нормами чинного законодавства. Перш за все, хочеться уточнити, що процедура податкового компромісу поширюється на неузгоджені суми грошових зобов'язань. Перше, на випадки добровільного декларування платником податків занижених податкових зобов'язань, як уже було сказано, з податку на додану вартість та податку на прибуток. Друге, випадки добровільного декларування платником податків, коли здійснюється у нього перевірка податковими органами, і випадки, коли ця сума не узгоджена, але разом з тим перебуває в процедурі адміністративного або судового оскарження, або законодавством винесено податкове повідомлення рішення, не сплачене у встановлений законодавством строк, тобто до моменту, коли воно стало податковим боргом. Це норми пункту 7 закону і, зокрема, підрозділу 9.2. Податкові зобов'язання згідно процедури податкового компромісу сплачуються у розмірі до бюджету 5% від суми заниження податкового зобов'язання. Інша частина, 95%, вважається погашеною за наслідками досягнення податкового компромісу. Крім того, штрафні санкції та пеня вважаються також погашеними, не застосовуються, а пеня, відповідно, не нараховується. Під досягненням самого поняття податкового компромісу вважається сплата суми, визначеної у встановлений законом строк. Зауважимо, що після досягнення податкового компромісу податкові зобов'язання, щодо яких проводилася ця процедура, не підлягають оскарженню платником податків, а їх розмір не може бути змінений ним в інших періодах. Крім того,
Сума погашеного податкового зобов'язання у розмірі 95% з податку на додану вартість та податку на прибуток не враховується для визначення об'єкта оподаткування податком на прибуток підприємств в подальшому. У разі досягнення податкового компромісу перевірки щодо податку на прибуток підприємств та ПДВ за уточненими операціями у наступних періодах за вказаними податками контролюючими органами не здійснюються. Крім того, сума, задекларована платником податків в рамках процедури податкового компромісу і зазначена в уточнюючому розрахунку, не впливає на податкові зобов'язання грошові його контрагентів. Процедура досягнення податкового компромісу починається з дати набрання чинності цим законом номер 63. Зокрема, платник податків може подати протягом 90 днів з дня набрання ним чинності до контролюючого органу за основним своїм місцезнаходженням уточнюючий розрахунок з поміткою «Податковий компроміс» з податку на додану вартість або з податку на прибуток. Також заяву, у якій зазначити дату, вид операції, який уточнюється. Зокрема, вказується вся інформація щодо мотивів подання такого уточнюючого розрахунку для застосування податкового компромісу. Крім того, у випадках, коли суми оскаржуються в рамках адміністративного або судового оскарження, в такому випадку подається заява про намір досягнення податкового компромісу і паралельно ця заява подається як за основним місцезнаходженням платника податків, так і до органу, зокрема контролюючого, в якому знаходиться скарга в межах процедури адміністративного оскарження. Зауважимо, що процедура податкового компромісу триває не більше 70 календарних днів з дня наступного за днем подання такого уточнюючого розрахунку. При складанні уточнюючих розрахунків з податку на додану вартість або з податку на прибуток підприємств не враховуються суми коригувань, які одночасно відповідають наступним умовам. Перш за все, коли уточнюючий розрахунок і сума коригувань стосуються платежів, які подані після 1 квітня 2014 року, коли проводиться уточнення показників податкових декларацій за звітні періоди, що передували 1 квітня 2014 року, і коли за результатами подання таких розрахунків було зменшено податкове зобов'язання за вказаними платежами за такі звітні податкові періоди. Як уже було сказано, уточнення податкових зобов'язань платником податків не впливає на розмір податкових зобов'язань його контрагентів. Крім того, за результатами застосування податкового компромісу, зауважуємо, не можуть у платника податків виникати суми переплати, тобто збільшуватися або зменшуватися помилково або надміру сплачені грошові зобов'язання. Зауважимо, що форма уточнюючих розрахунків затверджується Міністерством фінансів України. При цьому в обов'язковому порядку до уточнюючого розрахунку буде подаватися перелік або опис господарських операцій, щодо яких здійснення таке уточнення за цими деклараціями. При цьому зауважимо, що загальні вимоги статті 50 Податкового кодексу не застосовуються, оскільки податковий компроміс є вельми специфічною процедурою, передбаченою Податковим кодексом і має свої особливості. До затвердження форм уточнюючого розрахунку Міністерства фінансів України пропонуємо подавати окремий документ довільної форми, використавши приписи Податкового кодексу. Крім того, повідомляємо, що у нас на веб-порталі буде розміщений наказ щодо процедури застосування податкового компромісу номер 13 від 17 січня 2015 року, яким більш детально буде регламентовано порядок застосування цієї процедури та умови і приклади заповнення уточнюючих розрахунків як з податку на додану вартість, так і податку на прибуток. Зауважимо, що, як уже було сказано, заява про податковий компроміс подається платником податків у довільній формі із зазначенням господарських операцій, щодо яких вона подається, періодів, які уточнюються, документів, дат, витрат, яких вона стосується, податкової накладної, яка коригується, податкового періоду, у якому було вчинено порушення податкового законодавства та податкового обліку. Назва, код ЄДРПО, прізвище, ім'я по батькові платника податків. Якщо це стосується фізичних осіб, то реєстраційний номер облікової картки або дані паспорта цього платника податків, згідно яких здійснюється його облік, який претендує на застосування процедури податкового компромісу, дата, номер податкової накладної, яка коригується. Це для того, щоб працівники податкового органу краще розібралися в причинах податкового правопорушення і застосували норми щодо податкового компромісу.
платники податків здати подання уточнюючого розрахунку протягом 10 днів мають право на отримання відомості з податкового органу і вирішення питання щодо проведення або непроведення документальної позапланової перевірки у зв'язку із застосуванням процедури податкового компромісу. Протягом 10 днів податкові працівники фіскального органу вирішують питання щодо проведення такої перевірки і за результатами цього повідомляють платника податків. Якщо прийнято рішення про непроведення перевірки, платник в рамках і правилах податкового кодексу отримує відповідне рішення керівника контролюючого органу про непроведення такої перевірки. Відповідно, день отримання такого рішення вважається днем узгодження суми податкового грошового зобов'язання. Відповідно, у нього настає термін 10 днів на сплату у розмірі 5% від суми податкового зобов'язання. У разі такої сплати компроміс вважатиметься досягнутим платником податків і фіскальним органом. Зауважимо, що рішення керівника контролюючого органу про проведення перевірки або непроведення приймається колегіально керівником контролюючого органу за участі працівників фіскального органу. Якщо ж приймається рішення про проведення перевірки, зокрема, якщо перевірка за такі періоди фіскальним органом не проводилася, то про проведення такої перевірки повідомляється у рамках і згідно норм податкового кодексу. Зауважимо, що така перевірка фіскальним органом проводиться виключно з питань, які були зазначені в заяві і в уточнюючому розрахунку стосовно тих періодів, які в ньому зазначені, і тих платежів. Якщо за наслідками документальної перевірки суми, уточнені платником податків, підтверджується, складається податковим органом довідка. Якщо ж ні, акт перевірки. З моменту отримання довідки у платника також настає обов'язок щодо сплати суми податкового зобов'язання згідно правил податкового компромісу. Якщо ж складається акт і виноситься окреме податкове повідомлення рішення, платник податків має право або зобов'язаний протягом встановленого законодавством терміну сплатити суму, визначену контролюючим органом. Якщо ж платник не погоджується з визначеною контролюючим органом сумою грошового зобов'язання і починає процедуру адміністративного або судового оскарження, податковий компроміс не застосовується і не вважається досягнутим. В такому випадку застосовується загальна процедура, передбачена податковим кодексом щодо узгодження сплати грошових зобов'язань згідно норм цього документу. Зупинимося на другому етапі процедури податкового компромісу, передбаченої пунктом 7 підрозділу 9 податкового кодексу. Цей етап стосується суми неузгоджених грошових податкових зобов'язань. Перш за все, в процедурі адміністративного оскарження. Якщо платником податків подано заяву про намір досягнення податкового компромісу до контролюючого органу за основним місцезнаходженням такого платника податків, як уже було сказано, ним подається паралельно і повідомляється той орган, на розгляді якого знаходиться скарга в процедурі адміністративного оскарження. У такій заяві доцільно зазначити дату, номер податкового повідомлення рішення, стан узгодження цього рішення, фіскальний або судовий орган, де знаходиться сума на оскарженні. Крім того, суму податку на додану вартість або суму податку на прибуток, яка бере участь у процедурі податкового компромісу, та суму у розмірі 5%, яка підлягає сплаті. За результатами розгляду цієї заяви і день подання цієї заяви, така сума грошового зобов'язання вважається узгодженою платником податків. І податковий компроміс вважається досягнутим у момент сплати таким платником податків суми, визначеної ним у розмірі 5% від суми податкового зобов'язання. В даному випадку сума у розмірі 95% вважається погашеною, штрафні санкції не застосовуються, пеня не нараховується. Якщо ж платником установлений кодексом терміну таку суму не сплачено, податковий компроміс вважається недосягнутим. У процедурі адміністративного оскарження, відповідно до статті 56, зокрема пункту 11, така заява щодо досягнення податкового компромісу і сплата є підставою для залишення скарги без розгляду контролюючим органом в цілому або в частині, в залежності від суми, щодо якої було проведено сплату платником податків. У разі несплати цієї суми, відповідно, податковий компроміс не досягнутий.
У разі подання заяви про податковий компроміс у межах процедури судового оскарження до моменту набрання сили рішенням суду апеляційної інстанції, тобто до моменту узгодження цієї суми, платник податків зобов'язаний сплатити суму у розмірі 5%, як передбачено нормами про податковий компроміс, 95% буде вважатися погашеним. І в такому випадку контролюючий орган, зокрема представники Державної фіскальної служби, звертаються до суду з мотивованим клопотанням про примирення в частині досягнення податкового компромісу. Відповідно до підрозділу 11 прим. 2 перехідних та прикінцевих положень Кодексу адміністративного судочинства, подання заяви і підставою для примирення сторін на будь-якій стадії судового процесу є досягнення сторонами справи податкового компромісу щодо сплати податкових зобов'язань в рамках підрозділу 9 прим. 2 Податкового кодексу України. Відповідно, якщо платник податків виконає всі обов'язкові умови щодо досягнення такого податкового компромісу, то суд вправі прийняти рішення про примирення сторін і відповідно щодо відмови в тій частині, в якій було проведено цю процедуру. Враховуючи наведене, зауважимо, що законодавцем надано чудовий і дієвий механізм для платників податків врегулювання усіх спорів, які виникають з контролюючими органами, зокрема в частині уточнення, узгодження сум податкових і грошових зобов'язань, тобто своєрідну амністію за порушення вчинені ними до 1 квітня 2014 року, зокрема. І як завжди на закінчення нашого інформаційного вісника – прогноз погоди на найближчі вихідні дні. Вісімнадцятого та 19 квітня очікуються невеликі дощі. Вночі 19 квітня без істотних опадів. Температура вночі 1-6 градусів тепла. 19 квітня на ґрунті заморозки 0-3 градуси. Вдень 7-12 градусів тепла. Тож хай миронівська природа дарує гарну нам погоду. Цей сюжет традиційно завершує сьогоднішній випуск інформаційного вісника «Миронівщина». Дякую, що були разом з нами і зустрінемось, як завжди, на інформаційній хвилі наступного тижня. Мирного неба вам над головою і своєї землі під ногами. До зустрічі!